На сесії були присутні 25 депутатів. Засідання розпочали з привітань районних обранців, які у міжсесійний період святкували свій день народження. І відразу перейшли до важливих питань. Депутати мали ухвалити схему планування району, яку почали розробляти ще у 2012 році. Зі слів голови Рахівської РДА, це питання на часі. Проте потребує ще чимало доопрацювань. Лише під час детального вивчення, я не фахівець, але вже порозумів, що є проблема. От полонена Герешаска, яка спокон віків належала до сільської громади села Косівська Поляна, якимось чином перейшла до сільської громади села Чорна Тиса. Якщо населення почує, це призведе до великого бурення. Мешканці села Чорна Тиса, мешканці села Росовки звернулися до Рахівської районної ради, Рахівської районної державної адміністрації щодо розширення меж села, а також додаткового вивчення схеми планування. Вказано необхідність розширення зон туристичної рекреації. Вважаю недоцільним розгляд питання про затвердження схеми планування та рекомендую поставити на голосування повернення даної схеми на доопрацювання. Тож схему планування району не затвердили і відправили на доопрацювання. Наступним питанням порядку денного був звіт директора Карпатського біосферного заповідника про виконану роботу на території Рахівського району. Розповів керівник про впорядкування земель у заповіднику, освоєння коштів та реалізацію проєктів. Перший проєкт – це розробка проєкту реалізації території. Це план на 10 років, по якому ми будемо працювати на найближчі 10 років. В цьому році цей проект буде завершений. Міністерство виділило для реалізації цього проекту 1 мільйон гривень. Другий проект – це лісовпорядкування. Значить, на цей проект було виділено 2 мільйони гривень. Після звіту було озвучено і декілька побажань з приводу роботи заповідника та об'єкти, на які варто звернути більше уваги при плануванні роботи. Я від вас вимагаю вжити невідкладних заходів. Перше – це по облаштуванню водоспаду Труфанець, який є родзинкою Рахівщини, найбільший водоспад майже в Україні. Кожен день там сотні-сотні туристів. Це місце залишилося необлаштоване. Друге – облаштувати інші привабливі місця Карпатського біосферного заповідника, які відвідуються туристами. Також на останній сесії Рахівської районної ради депутати звернулися до прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана з приводу прийнятого 4 липня 2017 року урядом рішення щодо передачі лісових господарств у концесію право тимчасового використання приватними суб'єктами господарювання. Державні лісогосподарські та деревообробні підприємства є бюджетоутворюючими та головними господарствами району. Стаття 13 Конституції України говорить про вільний доступ до природних ресурсів, і кожен громадянин країни має право користуватися ним. Загалом на сесії розглянули 8 питань. З більшості ухвалили рішення.